Що відбулося вчора? Вчора фактично люди, українці, поставили вирок не просто системі влади Порошенка. Вчорашнє голосування українців – це їхнє прагнення до того, щоб нарешті справді закінчилася епоха жадібності і епоха бідності. Ота жадібність, яку вибудувала нинішня влада за 5 років, ота жадібність і бідність, до якої команда радикальної партії усі ці роки була в опозиції. Ви не чули нас, шановні колеги із влади. Можливо, ви почуєте тепер людей, які вчора дали вирок вашій жадібності, вашій бідності. Що таке жадібність? Це коли президент привласнив собі неконституційні повноваження, вибудував систему впливу на всі нацкомісії, на всі органи, для того, щоб поставити там смотрящих, щоб грабити людей і наживатися на людях. Тому кінець епохи жадібності – це в першу чергу приведення до вимог Конституції, до законів, діяльності всіх, і президента, і парламенту. Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент в першочерговому порядку розглянув закон про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про скасування недоторканності президента, суддів і парламенту. Я вважаю, що це і буде кінець епохи жадібності, коли будь-хто інший, незалежно від того, як прізвище того президента, буде виконувати Конституцію і закони України. І нехай для будь-якого президента в майбутньому буде приклад Порошенка, до чого приводить жадібність, до чого приводить прагнення всіх обдурити, нажитися і довести людей до ручки. А тепер щодо закінчення епохи бідності. Тому що жадібність закінчиться, коли влада буде жити по Конституції, по закону. А епоха бідності закінчиться тоді, коли буде радикально змінена економічна політика. Коли не буде отих грабіжницьких тарифів, коли одні набивали собі кишені за рахунок людей. Немає сьогодні жодних підстав для підвищення цін на газ. Нам «Нафтогаз» погрожує, що з 1 травня ціна на газ буде 10 тисяч гривень за 1000 кубів. Звідки така ціна? Ціни в Європі падають, транспортні витрати не ростуть, курс гривні стабільний. Які підстави для підвищення цін на газ? Жодної. Підстава одна – жадібність і намагання нажитись на людях. Учора люди показали, що вони проти того, щоб на них наживались. Тому ми вимагаємо відставки голови «Нафтогазу» Коболєва. Ми вимагаємо приведення цін на газ у відповідності з економічними ринковими реаліями. Жодної економічної підстави для підвищення цін на газ немає. Уряд повинен змінити своє рішення, знизити ціни на газ і, як наслідок, знизити тарифи. Ми вимагаємо від уряду ініціювати зміни до бюджету в частині підвищення заробітних плат і перерахунку пенсій. Припинити оті так звані принизливі підвищення, коли люди отримують по 20-30 копійок доплати до пенсії. Ми вимагаємо від уряду підтримати наш проєкт законів про те, щоб знизити ціни на ліки, зробити їх доступнішими і відправити у відставку Уляну Супрун, яка є провідником політики, коли українці фактично позбавляють можливості лікування. Я хочу сказати і уряду, і парламентській більшості, ваш час пройшов. Учора люди показали, епоха жадібності, епоха бідності повинна закінчитися. Тому зміни до Конституції, процедура імпічмента президента, тимчасові слідчі комісії – це закінчення епохи жадібності. Закінчення епохи бідності – це радикальна зміна економічної політики, підтримка національного виробництва, ставка на національного виробника, збільшення заробітних плат, збільшення пенсій, справедливі тарифи і справедлива економіка, від якої 30 секунд. Справедлива економіка, від якої кожна українська сім'я буде мати дохід, буде мати добробут і буде мати перспективу. А не так, як сьогодні. Десяток сімей живе, оточення вже колишнього президента тільки жило, а мільйони українців повинні були працювати на їхню жадібність і ставати біднішими. Досить бідності, досить жадібності при владі. Нам треба зміна економічної політики, зміна політичних еліт. Ця зміна... Дякую.